Громадянська мережа «Опора» подала правоохоронцям 37 звернень за добу голосування. Зокрема, відомо, що роботу комісії організували особи, які не набули у законний спосіб своїх повноважень і не склали присяги. Подібний факт виявили, наприклад, на 33-му окрузі у Кривому Розі. Відповідну заяву від спостерігача окружна виборча комісія не розглянула. До того ж, у Кривому Розі дві комісії розпочали роботу раніше, ніж передбачено законом. На 30-му окрузі поряд із дільницями ходили люди у спортивному і перевіряли, чи присутні певні спостерігачі. У Кам'янському та Павлограді були підозри щодо контрольованого голосування. Також часто фіксували факти намагання проголосувати за ксерокопією паспорта або взагалі без документів. На думку експертів «Опори», причина таких порушень – численні заміни членів комісії за два дні до голосування, у тому числі керівного складу. Це викликали певні труднощі під час організації виборчого процесу. І на це варто привернути увагу самим не членам окружної комісії, оскільки подають суб'єкти, кандидати або політичні партії. І, на жаль, є підозра, що, можливо, це навіть певна недоброчесна гра певних політичних партій, певних населених пунктах, ну, типу заміни своїх, по своїй квоті, але не своїх представників. Типу підозра є продаж місць в членах комісії по франшизі.